Дивіться, зараз будуть уривки з нашого фільму. Мапети! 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 Ура! Хто такі мапети? Хто такі мапети? Гарне питання. Повторіть питання. Скажи їм, звірюга! Мапети. Я завжди вважав, що бути мапетом означає бути неповторним. Тут цілий натовп дивовижних героїв. Кермі у нас за головного! Ходімо всі вперед! Міс Піггі у глибині душі примадонна. Не бачу, що зайнята! Звірюга, він трощить! Вони можуть вийти з-під контролю! Під контролю? Що? Добре! З-під контролю! Звірюга, з-під контролю! Бути мапетом означає вірити у себе, йти шляхом своїх мрій і не зважати на перешкоди і вибухи. Клас! Цей спецефект був не з дешевих. Дісней, Маппет Шоу. Скоро в кінотеатрах. Нікому не кажіть. Пепе! А що? Розкажіть усім. Пепе.